Це супермаркет насіння та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми з вами розглянемо, як виглядає оригінальна упаковка та насіння цибулі Gladstone від компанії Bayer. Так виглядає оригінальна упаковка. На лицевій стороні вказана наступна інформація. Це логотип компанії, штрих-код, номер лоту, кількість насіння в упаковці, а також маса тисячі насінин, назва цибулі, назва культури, а також інформація щодо обробки насіння. На зворотній стороні упаковки ми бачимо наступну інформацію. Це рекомендації щодо застосування, термін придатності, а також застереження щодо використання. Тепер давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння цибулі Gladstone від компанії Bayer. Як ми бачимо, насіння темно-зеленого насиченого кольору, непошкоджене та однакового розміру. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як дизайн упаковки, так і колір обробки насіння. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.